У відповідь на ваш коментар розповім вам історію про неприємне. В рамках своєї роботи в рекламній агенції я малюю плакат для броварні, він дуже детальний і дуже великий. Я намалювала вже більше 70% плакату, я вписую свої строки, дуже рада. В цей момент у мене вибиває комп'ютер. Як тільки я вмикаю свій комп'ютер назад, я розумію, що за пару днів роботи я жодного разу її не зберегла. І у мене залишається приблизно 30% часу на роботу, яку потрібно відтворити на всі 100% з білого листа. Звичайно, на адреналінчику я її швидко доробила. Левова частина була придумати, що є на плакаті, тому я дуже швидко пройшла етап малювання і не завжди запам'ятала, що свої файли потрібно регулярно, кожну годину, як мінімум, зберігати. Ми дійсно дуже класно запам'ятовуємо щось, що викликає у нас значні емоції, негативні чи позитивні. І викладачі цим користуються. І існує така практика – дати студенту трошки помилитися, потім віднайти свою помилку і виправити її для того, щоб він запам'ятав, як її потім не робити. Ну і в принципі студент має мати досвід виправлення помилок, тому що в професійному житті не буває такого, щоб ви зробили все завжди безпомилково. Ви маєте знати, як виправляти свої помилки. Це класно працює, коли потрібно виправити приблизно 10-15% роботи. Тобто у вас є невеличка фрустрація, що, блін, треба знову щось зробити заново, але ви в змозі запам'ятати, що було не так, проаналізувати роботу, зробити виправлення, пройти далі і навчитися чомусь з цього досвіду. Якщо вчитель дозволяє вам на 80% завершити роботу, а потім каже, все стираю, перероблю, він призводить до того, що вас буквально накриває гнів, відчуття несправедливості і образа. В цей момент ви не можете аналізувати, ви нічого не запам'ятаєте, окрім того, що ваш вчитель є жорстока людина. Отже, будьте хитрішими, будьте самі жорстоким студентам. Кожні 1,5-2 години роботи підходьте до свого вчителя і питайте, чи все окей з моєю роботою з точки зору композиції, тону, кольору, форми, лінії, чи все норм, чи можу я продовжувати далі.